South Wind – самостійний фестиваль і не має відношення до щорічного фестивалю у селі Трехати. Над концепцією працювали майже 3 роки. Партнером фестивалю є арт-платформа «Дивина». Вони відповідають за оформлення локацій. Організатори показують, як вони виглядатимуть. Ми масштабуємо його на весь південь України. Захід, міжнародний фестиваль повітряних зміїв «South Wind» пройде у 3 локаціях півдня України – Миколаївської, Херсонської і Одеських областях. Це 3 локації і 3 абсолютні нові теми. Кожний фестиваль буде не подібний один на інший. Це буде своя тема, своя програма, своя атракція, свої декорації. Тобто все буде обіграно згідно тої концепції, яка буде на даній локації. Триватиме фестиваль 2 дні у кожній області. Розпочнеться він на Миколаївщині 16-17 травня у селі Радсад. Тут тематика «Герої мультфільмів». 23-24 травня фестиваль відбудеться на Херсонщині у селі Широка Балка, де покажуть кайти у вигляді 3D-фігур, птахів та тварин. А морські істоти представлять 30-31 травня у селі Чорноморське, що на Одещині. Бюджет заходу за одну локацію – близько 3 мільйонів гривень. У фестивалі братимуть участі українські та зарубіжні кайтери. Гостей очікують з Англії, Туреччини, Болгарії, Франції, Китаю, Нідерландів, Німеччини, Італії тощо. В програмі концерти, розваги за участі обласних колективів, атракціони, майстер-класи. Працюватимуть фудкорти та ярмарок. Також запрошені спікери проведуть лекції на тему туризму. Представник Радсадівської селищної ради каже, на території села це перший масштабний фестиваль. Прийняти участь, прийняти цей фестиваль в себе на території і саме в Радсадівській ОТГ, то відмовити в даній пропозиції, я вважаю, як сільський голова, було просто неправильно. В першу чергу це реклама нашої об'єднаної територіальної громади. Вхід на територію фестивалю вільний. Місця для паркування, санітарні зони – все це забезпечують організатори. 19 лютого розпочнеться підготовка локацій у місцях проведення заходу. Марина Маліна, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.